Якщо ви працюєте з вимушеними переселенцями, то знаєте, що якісна, стала та відповідальна допомога таким людям неможлива без їхньої активної і конструктивної участі. Ви також знаєте, які проблеми іноді виникають на цьому шляху. Вам допоможе форум громадської участі. Приєднуйтеся! Форум громадської участі – це віртуальний простір, де фахівці кластеру з управління та координації місцями компактного проживання та інших гуманітарних організацій обмінюються досвідом, як залучати до допомоги переселенцям самих постраждалих. Це об'єднана платформа для обміну ресурсами, обговорення проблем, розміщення новин, інструментів та рекомендацій. Учасники форуму мають змогу ділитися досвідом, проблемами та інноваційними рішеннями. Це безпечний простір для співпраці фахівців-практиків, де можна отримати консультацію, порушити проблемні питання та разом знайти відповіді. Обмінюючись ідеями, ресурсами та історіями успіху, учасники збагачують спільну базу знань. Це ваша спільнота практиків. Думки та пропозиції учасників визначають зміст семінарів, вебінарів, тренінгів та неформальних онлайн-зустрічей. Учасники діляться актуальними новинами та найкращими практиками. Ви можете переглядати розмови та приєднуватися до них за тематичними хештегами, здійснювати пошук у розділі «Файли», ділитися ресурсами, розпочати своє обговорення або просто поставити запитання спільноті практиків, створивши нову тему. Форум громадської участі допоможе вам стати кращим професіоналом, розвинути свої вміння і завжди бути в курсі подій. Ключові теми для обговорення пропонуються фахівцями-практиками. Їхня підтримка допоможе вам так само підтримати ідеї переселенців, з якими ви працюєте, залучити їхній досвід та знання. Реєструйтесь зараз безкоштовно та долучайтеся до вашої спільноти практиків.